Що, мовляв, Запорізьку АЕС можна залишити та передати станцію під контроль МАГАТЕ. Голова національної компанії Петро Котін заявив, що є ознаки того, що рашисти збирають валізи і крадуть все, що можуть знайти. Проте посадовець зазначив, що наразі зарано говорити про те, що військові їдуть із ЗАЕС. Але вони готуються до цього. Тим часом Михайло Подоляк запевнив, що росіяни не здатні втримати атомну електростанцію. Військовослужбовці РФ підуть із Запорізької АЕС, оскільки їхня лінія оборони поступово відсувається до кордонів РФ. Адже коли Росія захопила Крим і всі міжнародні представництва махнули рукою і сказали «ну гаразд», то тепер така історія не пройде. Пане Вікторе, Запорізька атомна – величезний об'єкт, за нього серйозно боролися росіяни. І як ми зараз розуміємо, не стільки для того, аби перенаправити цю енергію у свій бік, скільки для того, щоб її просто не дати Україні. Тому що атомна генерація, вона дуже важлива і значна в Україні. Сьогодні от є, з'являється така інформація за розвідданими, що щось складають, щось забирають і, найімовірніше, за цими непрямими ознаками збираються йти. З іншого боку, наприклад, Нікополь, який буквально на іншому березі водосховища, на іншому березі Дніпра, продовжують дуже серйозно обстрілювати. Яка доля може чекати на ЗАЕС? Ну, то, що вони ЗАЕС покинуть, це 100%. Тому що вони, в них взагалі стратегічне завдання було з 2014 року не стільки Донецьк-Луганськ, стільки південь України. Південь України – це починаючи від Придністров'я через Одесу, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Ну і там, якщо є можливість, то зрозуміло, що... Тобто вони бажали відрізати Україну від моря Чорного і Азовського. Зробити Україну такою аграрним сектором без промисловості і виходу до морів. Це була стратегічна мета. Це після захоплення Криму. В них нічого не вийшло. Вийшло частково в Луганську-Донецьку, і стратегічна мета не була досягнута. Зараз, під час цієї війни, всі ці потуги були знову на це саме спрямовані, не тільки на захоплення Києва. Ну, вдасться, то вдасться. Але для того, щоб зробити чотири таких речі. Перше, якщо є можливість відрізати Україну від моря. Друге, зробити сухопутний прохід до Криму. Безпечний сухопутний, наголошую, безпечний сухопутний прохід до моря, до Криму з Російської Федерації, забезпечити Крим водою через канали і отримати контроль над енергетикою. Це Запорізька атомна електростанція, яка може забезпечити Південь і Крим електроенергією. Жодне з тих завдань зараз на даному етапі війни ними не виконано. Безпечного сухопутного проходу немає, тому що ми вже тримаємо під вогневим контролем Крим, Кримський перешийок. Запорізька атомна електростанція стала просто кісткою в горлі, і яку не можуть вони переварити, тому що вони не змогли забезпечити перекидання, технічне перекидання електроенергії в бік Криму і Росії. Знищені потужності, знищені електроопори в бік Криму. Вони опинилися в ситуації, коли є величезна загроза їхній атомній енергетиці в світі, коли МАГАТЕ і світова спільнота сказала, що вони введуть санкції проти Росатома і всі ваші міжнародні контракти по будівництву атомних електростанцій в світі, то по обслуговуванню атомних електростанцій, які вже побудували, по намаганню продати ядерне паливо, будуть просто нівельовані. Для Росатома і для Росії це просто смерті подобно для їхньої енергетики атомної. Тому що крім цього всього, їхня енергетика може опинитися поза законом, буде позбавлена будь-яких ліцензій, і відповідно вони вже тепер не зможуть вийти за межі Російської Федерації. Це набагато більші витрати, ніж отримання Запорізької атомної, навіть незважаючи на те, що оцінка її вартості була близько 40 мільярдів доларів. Ну і останнє – це Каховський канал водний, і так само зараз вони фактично не контролюють, тому що
сіра зона, і українські сили спеціальних операцій фактично вже знаходяться в Новій Каховці і в Каховці.